Ноги з цієї години Валерій Поцілуйко, радник міністра внутрішніх справ України 2014-2021 років. Пане Валерію, добрий день. Доброго дня. Отже, якщо ви не проти, я повернуся до Чернігівщини. Мені вдалося побувати у деокупованій Чернігівщині, в самому Чернігові, і там ми відвідали один зі сховків, великих сховків, це підвал коледжу, там у різні часи окупації перебувало від 50 до 300 людей. Організовано це місце було таким чином, що воно було поділено на квадрати, в кожному квадраті перебувала різна кількість людей, і в кожному цьому квадраті була своя особа відповідальна. Таким чином вони не зчиняли хаосу і максимально об'єктивно розподіляли ті харчі і те, що мали, між людьми. А це була пляшка води на цілу групу, хлібина на цілу групу, і те, що можна назвати їжею, але по суті таким не було, а просто вода із картоплею. Це вони називали супом, якщо вдавалося знайти капусту ще також на групи людей. Те, що говорив президент Зеленський, відро замість туалету, це все було і це все насправді. І коли ми там були, то ми познайомилися з жінкою, яка сказала, що вона в той день вперше помила голову. Це 45 діб. Людина не мила голову. І що мене найбільше вразило, що вони не вірили в те, що Чернігів звільнений і Чернігівщина звільнена. Вони кажуть, ми не відчуваємо, ми не розуміємо. Вони прям так і казали, ми знаємо, що вони десь тут. Вони десь ходять, їхні диверсійно-розвідувальні групи десь тут, вони переодягнені в цивільні, ми їх прямо відчуваємо, вони десь тут. Так сильно залякати людей, коли вже звільнили, коли приїжджають цивільні, коли приїжджають журналісти, повним ходом волонтери вже приїжджають, а люди не вірять. Це звірства Російської Федерації, які неможливо ні виправдати, ні зрозуміти. І от мені дуже шкода цих людей. І нічого, окрім як президент Зеленський, побажати Путіну, я не міг би. Але чого б ви особисто в світлі таких подій побажали президенту Путіну? Я вам бажаю прижиттю побувати в пеклі. Пекло прижиттю – це самотність і усвідомлення своїх помилок. От повне, яке тільки можливе, найглибше усвідомлення всього того, що зробили його солдати за його вказівкою. Щоб він відчув на собі всю біль тих цивільних, закатованих людей, зґвалтованих, вбитих, ті, хто втратив свою родину, евакуюючись з Бучі, з Ірпеня, з Гостомеля, з Чернігівщини, з Маріуполя і багато інших місць. Таке йому побажання. Гіршого нічого не може бути, як усвідомлення, самотність і усвідомлення своїх помилок. І неважливо, в підвалі він буде, чи там відро буде стояти, чи просто звичайний унітаз. Бажано, щоб це була тюрма. Тоді, якщо вже екзистенційну тему ми зачепили, мені видається, що усвідомлення приходить із каяттям. Чи прийде до нього каяття? Чи прийде він до каяття? Це питання риторичне. Старці кажуть про те, що до будь-якої людини неважливо від того, які в нього ствердження, які в нього думки чи віросповідання, рано чи пізно це приходить. У когось раніше, в когось пізніше. Когось перед самою стратою за злочини, за 5, за 10 хвилин, за 15. Але такі муки, які ці 10 хвилин будуть тривати вічність. Я впевнений, що до нього також дійде це. Оце воно і є пекло. Пекло на землі для Путіна. Що ж, тоді повертаємося до теми Криму. Там вони готуються до українського контрнаступу, перекопали всі пляжі. Тим, що вони перекопали пляжі, вони реально готуються до висадки українського десанту? Вони так думають, так буде відбуватися контрнаступ? Так, звісно. Дивіться, Генштаб Російської Федерації, він прораховує наперед ризики. І якщо вони готуються в Криму для оборони, то значить ризик високий, що такі події відбудуться, а саме звільнення нашого Криму. І готуються вони... Якщо ви помітите, саме з прибережної лінії, да? Лінія
яка відділяє півострів від моря. Як ми вже неодноразово чули, що від посадових осіб, від очільника ГУР МО, від Данілова, від багатьох, що ми будемо звільняти Крим, і ми готові до цього. Отже, я впевнений, що це росіянами сприймається не як пусті слова, а як реальна загроза для них. І ось, до прикладу, у районі Євпаторії російські окупанти планують розмістити нову військову частину. Будівельні роботи розпочалися на східній околиці міста в районі вулиці Перекопській, неподалік моря. Фото будівельного об'єкта розмістив один із телеграм-каналів. Я так розумію, ми можемо це фото десь побачити. Так, якщо зможемо, то залюбки подивилися. Так, зараз, секунду, побачимо. Отже, навіщо зараз будувати нову військову частину? По-перше, так, ось бачите, так виглядає ця фотографія. Ось тут, в цьому районі, вона знаходиться. Чи доцільно зараз розпочинати будування нової військової частини? І якщо доцільно, то для чого нова військова частина в Євпаторії? Кого вони мають туди? Хто там має служити? Чи це мають бути люди, які приїжджають з Росії? Чи вони планують мобілізувати мешкання Криму? Ну, дивіться, вони Крим накачують зброєю, накачують особовим складом. І планують туди, я так розумію, збільшити цей особовий склад. Для цього потрібна логістика, для цього потрібні військові частини, які будуть забезпечувати. Я думаю, що це, скоріш за все, призначення частини або це якісь частина ППО, або частина забезпечення. Тому що велике групування треба забезпечувати, треба цілу, тисячі людей для цього. Тому я більш ніж впевнений, що це саме тим і викликано. Щоб зробити якусь логістику додаткову, або з ціллю обслуговування тих засобів протиповітряної оборони, які планує розмістити в Криму додатково Росія. Ми вважаємо всі цілі в Криму легітимними, тому що Крим – це територія України. Так само вважають наші міжнародні західні партнери. Якщо ми вважаємо і таку ціль легітимною, то на якому етапі нам слід знищити таку ціль? Я думаю, на тому етапі, який буде в замислі Генерального штабу Збройних сил України. Саме на тому. Коли він буде, ніхто не знає з нас, простих смертних, як то кажуть. Але я більш ніж впевнений, що коли цей етап станеться, ми з вами почуємо в новинах і будемо тут за цим столом про це говорити. Ви будете мене питати, як так сталося, що ми не знали, а воно сталося. Ой, бачите, знову не знали, і тут трапилося. Та, погоджуюся, нехай це будуть для нас приємні сюрпризи. Отже, зрадникам батьківщини останнім часом не щастить. Зокрема, в окупованому Мелітополі Запорізької області вибухнула машина місцевого колаборанта Максима Зубарєва. Відомо, що так званий голова адміністрації селища Якимівка лише постраждав. Чекаємо гарних новин. Спіткала невдача ще одного зрадника України. На цей раз у російському Пітері мова про пропагандиста Владлена Татарського, справжнє ім'я якого – Максим Фомін, який загинув після вибуху у Санкт-Петербурзі. У 2014 році, під час російського вторгнення на Донбас, він утік із в'язниці і приєднався до окупантів, зрадивши свою країну. Ліквідація колаборантів у Росії призведе до незворотних процесів, які можуть розвалити країну-агресора зсередини. Про таке заявив радник керівника Офісу президента України Михайло Подоляк. У РФ починається. Павуки поїдають один одного в банці. Питання, коли внутрішній тероризм стане інструментом внутрішньополітичної боротьби, у країні закручених гайок було питанням часу і як прорив до зрілого гнійника. РФ чекають незворотні процеси і смута 2.0, а нам своє робити. Ну от Михайло Подоляк заговорив про внутрішній тероризм у Російській Федерації. Разом із тим і президент Зеленський сказав, що його не дуже то цікаво, що там вибухає, що діється на території РФ. Його хвилює те, що відбувається на території України. Але якщо це внутрішній тероризм або ліквідація певних осіб, то чим не вгодив цей пан Російській Федерації? Адже він на своєму телеграм-каналі прославляв Росію і фактично служив їй на благо всі ці роки, і доволі вірно і ефективно.
Знаєте, скажу так, ми всі знаємо, вчили фізику, да, в школі. У будь-якої дії є протидія. У будь-якої дії є наслідок. Путін, розв'язавши війну в Україні, запустив певні процеси всередині. В нього побудований режим таким чином, що треба змагатися за місцем під сонцем. І вони там між собою ділять потоки, ділять впливи, ринок від там базарчиків, якихось кіосків до підприємств, видобутку чогось. І постійно ця боротьба триває. Війна в Україні породила багато звірів. Ми це бачили, спостерігали з 14-го року на Донбасі, коли ці ватажки почали там піднімати голову, почали щось ділити всередині, потім поїхали в Москву, щось на території Росії, почали залазити в сфери впливу там криміналітету, в сфери впливу там державницьких якихось структур. І потім вони якимось чином там гинули при невиявлених обставинах. Отже, цей процес той самий. Чудовий процес, погоджуюсь з подаляком. Павуки їдять один одного в банці. Нічого нового. І далі буде ще гірше. А в світлі того, що, наприклад, попереду чекає Росія, якщо подивитись на середньострокову перспективу, щось на кшталт возрождення комуністичного режиму, то, в принципі, поле попереднє, яке зараз існує, його треба зачистити. От вони і зачищають. Вони дають можливість ФСБ там конкурувати кимось з ким, один одного підриває, потім сам десь гине. І так потихеньку вони вирішують і підготовлюють країну до, скажімо так, зміни режиму. Добре, а якщо врахувати той факт, що вибух відбувся у закладі, який належить Пригожину, то чи можемо ми сказати, що це було не лише про Владлена татарського, а й про Пригожина? Начебто і йому така собі погроза або попередження? Дивіться, а чому би ні? От людина, яка хоче ліквідувати цього хлопця, ну, ви знаєте, складніше це зробити, наприклад, з машиною. Там він заздалегідь афішував свій виступ, там зібрання, запутати сліди, не знаю, кинути тінь на Пригожина, знову ж таки, запутати слідство. Тому це класична схема дії ФСБ. Якщо треба виконати якусь дію, потрібно її виконати таким чином, щоб ускладнити. Тобто якісь є внутрішні процеси, у Пригожина там є, точно якісь там протиріччя з кимось. Може, вони використали, скоріш за все, цю історію Пригожина, а може, сам Пригожин вирішив його ліквідувати. От я, власне кажучи, це хотів запитати. Він думає так, я буду через місяць робити ремонт, це одно, давайте тут. Добре, така версія теж має право на існування. Будемо рухатися далі, ось яка тема. 12 людей загинули, ще 32 зазнали поранень унаслідок російського обстрілу впродовж минулої доби. Про таке заявили у ситуаційному центрі Міноборони. Найбільше прийшлося по місту Костянтинівка на Донеччині. Росіяни накрили ракетами С-300 та ураганами. Унаслідок масованої атаки загинули 6 людей, ще 8 отримали різні поранення. Також пошкоджено 16 багатоповерхівок та 8 приватних будинків. Є лише один шлях зупинити російський терор – військова перемога України. Жодного іншого шляху немає і не буде. Про таке заявив президент України Володимир Зеленський. Держава зло, для якої стало нормою бити ось так з ураганів по житлових будинках, запускати С-300 по містах, обстрілювати звичайні села, людей. Держава зло має бути розбита в усіх сенсах цього слова. Рашизм повинен пройти через повну поразку військову, економічну, політичну, юридичну. Перший пункт – військова. І пройде. Якщо до військової поразки ми з нашими західними партнерами і завдяки силам оборони України Російську Федерацію підводимо, бачимо, що просувань у них значних немає, те, що відбувається в Бахмуті, це вкотре доводить, тому що стільки битися за одне
невелике місто, скільки б'ються росіяни, кидаючи туди всі свої боєздатні, а часом і найбоєздатніші підрозділи і бригади. Ну, це просто дикість якась, і це абсолютно не виправдовується. То їм залишається лише тероризувати. А як здобувати перемоги на інших фронтах? От ми бачимо, що в економічному фронті є санкції. А як бити її політично? Як вбивати Росію політично? Дивіться, вже відбувся дуже потужний удар, політичний удар. Це притягнення Путіна до відповідальності. Міжнародний суд – це не іграшки. Таким рішенням – це політичне рішення. Вони відсікли будь-які можливості для багатьох процесів, в тому числі і для кроку назад для Путіна, і будь-яких майбутніх, можливо, хтось колись думав, перемовин якихось там. Да. Такі політичні удари будуть далі. Їх багато. Впливів на Росію як економічно, тому що політичні кроки можуть впливати і на економіку також. Санкції – це також політичний крок. Хоча він відображається в економічній сфері. І сьогодні те, що ми бачимо, відношення Китаю до Росії, воно неоднозначне, правда? Сьогодні так. Ніхто не може сформувати думку, всі десь там за лаштунками говорять про це, але точно ніхто не може сказати, що відбувається. Китай не може точно сказати, що він підтримує Росію. Звісно, не може. Через міжнародний суд. Ніхто не хоче сидіти поряд на лаві підсудних. Навіть в довгостроковій перспективі. І ніхто не хоче отримати такі самі санкції до його держави, як до Росії. Тому що якщо Росія їй больно, то для іншої держави це може бути катастрофічно. Угу. Отже, подивимось, як буде далі. Будемо бити ворога на всіх фронтах. Погоджуюся. Поки що вдало у нас це виходить. Що ж, час уже моєму колезі Кирилу Воронко зайти на свій пост. Він вже підготував зі своїм інформаційно-аналітичним відділом добірку інформації нової, але спершу про капеланство, віру та духовність на війні. Феномен людської вразливості та втомлену Європу. Про це та багато іншого. Дивіться сьогодні о 21:00 у великому інтерв'ю з військовим капеланом Української греко-католицької церкви Андрієм Зелінським. Не пропустіть, буде дуже цікаво. Ну, а тепер, як я і обіцяв, Кирило Воронко готовий поділитися з вами і нами добіркою нової інформації. Отже, Кирило, тобі слово. Дякую, Дмитре. Річниця визволення Чернігівщини від російських загарбників. Президент Зеленський сьогодні з візитом в регіоні. Разом з віце-канцлером Німеччини Робертом Габеком глава держави відвідав село Ягідне. Там під час окупації росіяни тримали у підвалі смерті практично усіх місцевих жителів. Серед них були й діти. Тепер, хто пережив ту страшну окупацію, можуть розповісти усьому світу про трагедію, яку принесла РФ, резюмував президент Зеленський. Шпигувала для ворога. Служба безпеки України затримала жінку, яка наводила російські ракети на лікарні та гуртожитки Краматорська. Координати цивільних об'єктів позначала на електронних мапах та надсилала росіянам. Зрадниця також намагалася виявити військові аеродроми ЗСУ та місця базування підрозділів прикордонників у прифронтових районах Донецької та Луганської областей. ФСБ завербувало за проданку через заборонені соцмережі «Однокласники» і «ВКонтакті». Під час затримання у неї виявили телефон, через який спілкувалася з ворогом. Фігурантка нині перебуває під вартою. Розслідування у цій справі триває. І у мене питання до нашого гостя. Пане Валерію, який найефективніший спосіб затримувати цих колаборантів? Найефективніший спосіб? Так. Кайданки, тюрма. Це дуже ефективний спосіб. Я бачу, що Служба безпеки України сьогодні дуже потужно справляється, особливо після зміни керівництва, зміни команди. Ми бачимо дуже ефективний в короткий строк результат. Кожного дня я бачу на їхньому офіційному сайті затримання в різних областях колаборантів. Ну, як затримувати? Так і затримувати. Звісно, ми не можемо поводитись
ситуація, в якій ми опинилися, наслідки, які ми бачимо після агресії Росії, вони жахливі. У кожного з українців відчуття, ну, всередині просто все закипає. Ненависть, а тим більше ненависть до ворога, ну це ворог, він з відкритим обличчям. А тут наші громадяни, і вони зраджують, підставляючи під ракетні удари своїх же сусідів або своїх друзів. Це дико і несправедливо. Але ми маємо поводитись з ними як цивілізована держава. От так от, кайданки в тюрму. Абсолютно згоден з вами. Що ж, Дмитре, далі слово тобі, а я повернусь за декілька хвилин. Дякую, Кирило, будемо чекати на тебе. Ну, а тим часом продовжуємо ефірну годину таким. Країна, якою керує воєнний злочинець, не може головувати у Раді безпеки ООН. Органі, що має відповідати за мир у всьому світі. Це заява від імені Латвії, Литви та Естонії пролунала на засіданні Радбезу. Таким чином вони протестують проти головування Росії, яке почалося 1 квітня. Раніше деякі єврочиновники назвали це невдалим першоквітневим жартом. У спільній заяві країни Балтії закликають протидіяти спробам перетворити головне місце проведення міжнародної дипломатії на посміховисько і платформу дезінформації. Нагадаємо, керівництво у Раді безпеки почергове, причому за англійським алфавітом. Зокрема, Росія змінила на посту очільника Радбезу Мозамбік, який головував у березні. Повертаємося до обговорення. Нагадаю, що гість цієї години Валерій Поцілуйко, радник міністра внутрішніх справ України 2014-2021 років. Отже, ми бачимо, що з одного боку ООН і Рада безпеки ООН – це дуже структурована організація, в них все за правилами. І, виявляється, є таке правило, що змінюються головуючі країни, все йде за англійською абеткою. Але чи можна було уникнути якось головування Росії в Радбезі ООН, якщо багато держав визнали її агресію проти України? Та, на жаль, статут… Тим-то й ми відрізняємося. Європейські країни, цивілізовані країни від Росії, вони можуть собі дозволити грати не по правилам. Ми не можемо собі дозволити грати не по правилам, тому що ми граємо правилам, які написані на бумагі, на доктринах, на договорах міжнародних, на внутрішніх договорах суспільних. Ми не можемо їх порушити. Тому, звісно, вони, їхня черга прийшла. Виключити з організації Об'єднаних Націй Росію, ну, тут думки різняться. Хтось виступає за те, щоб виключити їх давно вже було надобно. Або не потрібно виключити. Але, ви знаєте, статут все ж таки ООН і говорить про те, що принципи і цінності, які закладені в цей статут, вони говорять про те, що діалог має зберігатись постійно, тому що в діалозі можна знайти спільну думку і вирішити будь-який конфлікт. А якщо виключити Російську Федерацію з Організації Об'єднаних Націй, то діалогу не буде, і цих ще на одну площадку буде менше, і впливу на Російську Федерацію буде менше, хоча він там сумнівний, і все одно, але... Мене дивує інше. Те, як країни Заходу і Європа на протязі майже 30 років закривала очі на злочини, які робила Російська Федерація. І хибно думаючи, і зараз деякі політики західні також думають про те, що з Росією можна домовлятися, з нею можна працювати в якихось рамках. Що можна думати, що ці домовленості будуть виконані, що можна думати, що далі Росія не буде загрожувати комусь іншому. Але війна в Сирії нічому не навчила. Ну давайте, війна в Україні вже рік іде, стільки страждань, стільки, і сьогодні багато хто заявляє про те, що треба домовлятися, там, або щось треба підтримувати, або не підтримувати. Або думати, буде вони головувати, чи не думати головувати. Ніхто не розуміє, що чим далі, тим ситуація буде гастрішою. Чим довше вони будуть зволікати на те, щоб на цього скаженого пса одіти намордник, тим гірше буде для них же самих. Сьогодні для нас погано, завтра може бути для іншої держави гірше. І це буде вже важче зупинити. Російська Федерація на порозі сьогодні... перетворення в хижого монстра, набагато гіршого, ніж він сьогодні в сьогоднішньому обличчі є. Багато хто хибно думає, що це якась побита вже скажена собака, яка вже майже там доживає до віку. Ні, ви помиляєтесь, це не так. І чим далі ми будемо думати, чи давати нам 50 танків в Україні, чи там 100 танків давати, чи через півроку, ну, потім пожалкують.
Ми то вистоїмо, більше українців загине. Дивіться, ну мене це буденність просто дратує, що ми відносимось. Так само і українці відносяться вже до війни як до якоїсь буденності. Це щось таке вже звичне. Це дуже погано. Я кажу вам, це поганий дзвінок. І навіть я бачу по тим хлопцям, ідіть, от є там гвардія наступу, є там інші підрозділи, ідіть зараз, вишкілюйтесь. Я півроку кажу цивільним хлопцям, ви думаєте відсидитись, що хтось інший зробить цю роботу? Так само і наші західні багато політиків європейських думають, нічого, вони там якось справляться. Але ми ж не вічні. І якщо кожен буде думати, що хтось інший піде, зробить цю роботу, то тоді... Ну, все провалиться. То робота не зробиться. Провалиться. Це, знаєте, як там 10 бандитів прийшло у двір, тероризує усіх, каже, так, мені з цього двору кожен давайте виносити там гроші. Ну, вийшло 3 хлопця і починають з ними битися, їх 10, всі інші зволікають, думають, о, ну, у них там більш-менш так, вроді, виходить, ну, у мене справи там, ще щось. Ні, треба вийти 200 людей з цього двору, надавати їм, вигнати. І все так. Так само і у нас. Треба всім згуртуватися, навалитися добряче по всім фронтам. І видавити їх за межі України. Погоджуюся. Ну і принагідно хотів би нагадати вам, глядачі, що потрібно допомагати армії і усім силам оборони кожного дня. Як ви це можете зробити? Найпростіший спосіб, який не потребує великих зусиль від вас, це донатити в перевірені фонди або прямо на Збройні Сили України, прямо в армію, донатити медичним структурам для того, щоб нашим бійцям було за що воювати, було чим воювати, щоб вони могли купувати квадрокоптери, щоб могли ремонтувати машини, щоб могли купувати ці машини. Ми розуміємо, що є держава і є Збройні Сили України, є Міністерство оборони. Вони працюють над тим, аби у наших бійців було все. Але з вами, з вашою допомогою, це відбувається набагато швидше і якісніше. Тому не забувайте, маленьких донатів не буває. Кожного дня візьміть собі за правило трошки та й задонатити. Якщо повертатися до теми обговорення до головуючої Росії в ООН, чим це може нам загрожувати? Що такого може відбутися за час головування Росії в Радбезі ООН, що може критично повпливати на ситуацію в російсько-українській війні? Адже ця ситуація цікавить нас найбільше. Нічого особливого. Я вважаю, взагалі, останній рік, поки йде повномасштабна війна в Україні, абсолютно імпотентним цей орган. Нічого корисного. Та й головування Російської Федерації нічого не дасть. Ніяких змін, рішень ніхто не пропустить. Все буде заблоковано. Все, що буде, це риторика Росії, більше риторики Росії, більше цинізму, нахабності, брехні, маніпуляцій. Ну, так їм подихати трохи, так? Да. Слава Богу, що це ніяким чином не вплине ні на фронт, ні на допомогу Україні від наших західних партнерів. Трохи додам до цієї ж теми. Міністр закордонних справ Чехії Ян Ліпавський заявив, що підтримує заяву Володимира Зеленського про необхідність реформування Ради безпеки ООН. За його словами, останнім доказом цього є те, що в інституції, яка мала б забезпечувати мир, головує держава, що порушує статут ООН і своєю варварською поведінкою загрожує безпеці всього світу. Раніше президент України Володимир Зеленський у своєму зверненні наголосив, реформа Ради безпеки ООН уже назріла. Щоб держава-терорист і будь-яка інша країна, яка хоче бути терористом, не могла зруйнувати мир. Очевидно, одним із факторів такої оцінки діяльності органу є те, що його статут не передбачає жодної процедури виключення з організації постійних членів, яким би ці держави не були. Рада безпеки – спеціальний постійний орган, створений при Організації Об'єднаних Націй. Один із 6 головних керівних органів. За статутом на неї покладається відповідальність за підтримку міжнародного миру та безпеки. У складі Радбезу 5 постійних членів, які мають право вето – Велика Британія, Китай, США, Франція і Росія. Остання, до речі, зайняла місце Радянського Союзу завдяки звичайному листу-повідомленню президента РРСФР Бориса Єльцина на ім'я генерального секретаря ООН у грудні 1991 року. А це суперечить статуту та ухваленій процедурі приєднання. Тому не лише її головування, а й навіть саме перебування Росії у Радбезі, інші колишні країни СРСР, зокрема й Україна, ставлять під сумнів. Окрім постійних членів, є й непостійні, які
обираються раз на 2 роки за географічним принципом. Зараз до них належать Швейцарія, Албанія, Бразилія, Габон, Гана та Об'єднані Арабські Емірати. Еквадор, Японія, Мальта, Мозамбік. Останні 5 долучилися до Радбезу із січня цього року. Отже, про те, що в принципі Росії не мало би бути в Радбезі ООН та й в принципі в Організації Об'єднаних Націй, адже вона просто як правонаступниця Радянського Союзу туди зайшла, ну, точаться дискусії і в принципі всі схиляються до того, що це факт. Як так відбулося? Ну, це вже історія, чому з цим нічого не діють уже 32 роки. Це теж велике запитання до Організації Об'єднаних Націй. Уже взяли, то взяли. Але чи не можна було б придумати якийсь інструмент або механізм, який би виключив їх із п'ятірки постійних представників? Чому цього не зробили? Це б полегшило завдання усім країнам, тому що тоді б у Росії не було права вето. Дивіться, в корні, в суті, цього питання лежить принцип. Який хибний принцип, який обрали, як ви кажете, 32 роки тому. А насправді набагато раніше. Просто циклічно повторюється історія. Просто циклічно одне й те саме. На одні ті самі граблі наступає людство. Спочатку викормлюють цю скажену собаку. Мені просто подобається ця алегорія. А потім вони її усмирюють, домовляються там. Ну, в принципі, дивіться, да, він такий страшний, да, він постійно кусається, але він, дивіться, ну там от, корисний для нас. Давайте йому усмиримо. Раз успокоїли, дали йому кісточку якусь, дали ще погулятися на своєму газоні. І він заспокоївся. Ну, так, в принципі, непогано. 10 років пройшло. Хоп, знову він щось вчудив, когось вкусив. Знову 10 років пройшло. А потрібно просто взяти і цю собаку усипити. Це потрібно зробити було вже давно з Російською Федерацією. Просто поставити такі умови їх, щоб в них не виникало навіть в думках, не те, що на телебаченні, розмов про якось там відбудування імперії, там, собирання земель русських, от, або ще щось, якусь нісенітницю. Тому що ну, всі держави, ну дивіться, крім там, можливо, там ще деяких країн далекого сходу, ну, в принципі, більш-менш нормально себе поводяться. Навіть там та ж Північна Корея, ну дивіться, вони вроді нікого не захватують. Да, в них є ядерна зброя, вони страшні, теж собака страшна, але такого не чудять, ніяких там захватницьких немає в них історії. Так само і з Росією. І сьогодні те, що ми бачимо в суспільстві, в Організації Об'єднаних Націй, вони, мабуть, мені здається, досі до них не дійшло. Що цю собаку не вдасться, навіть якщо намордник на неї діти, нічого не вдасться, її треба усипити. Ну, якщо принаймні відрізати її одну лапу у вигляді постійного представника у Радбезі, аби вона не могла гавкати. Це не зупинить Росію. Від їхніх намірів, які сидять в головах росіян, не зупинить цю собаку. Воно на 3 ногах, воно собі відростить ногу, пришиє ногу, але все одно буде продовжувати це. Розумієте, треба усипляти. Або, я не знаю, якщо можна якусь трепанацію зробити, щоб людина вже поведінку свою змінила, як людям роблять, знаєте, так само і з цим. Треба щось зробити таке, щоб вони просто не могли далі нічого діяти. І сьогодні, якщо зволікати, завтра може бути відбутися колаборація з іншими країнами така, я маю на увазі, іншими комуністичними країнами. Коли ми світ зараз загонимо отаким зваліканням, знову до масштабного протистояння, коли ще при Сталіні було, як там Мао Цзедун і так далі, вони знову протистояння капіталістичного режиму з комуністичним, яке знову призведе на Другу світову. От дуже похожа зараз ситуація з Першою світовою війною, після Першої світової війни. Просто відтягнути зараз час для чого? Щоб відбулася наступна війна, Друга світова. Я тут з вами погоджуюся. Фактично, ви згадали Північну Корею, фактично Російська Федерація, ну це Північна Корея – це дітище Радянського Союзу, яке виросло у таку ну, велику, сильну, можна сказати, з одного боку країну, у якої є ядерна зброя, але вона зараз живе і керується принципом Радянського Союзу. Ну, викормили її. Чому я кажу, так, що викормили собаку? Тому що після Другої світової війни Америка відродила, по суті, ВПК.
За їхні гроші. Вони потім зайшли з комуністичним режимом в Китай, і знову почалася ця ж історія. І от сьогодні вона може знову повторитися, і це буде гірше. Тому поки воно ще зараз можна це зробити, треба всьому світу об'єднатися і відкрити очі насправді. Як ми хочемо жити в майбутньому на цій земній кулі? Вільна, спокійна, в безпеці, будуючи і розвиваючи цивілізацію. Чи знову ми на той виток знову повертаємося, і знову на 100 років вперед війни, оговтання від війни, і знову після війни конкуренція, і знову приходить до війни. Добре, що ж, далі ось про що. Про капеланство, віру та духовність на війні, феномен людської вразливості та утомлену Європу. Про це та багато іншого дивіться сьогодні о 21:00 у великому інтерв'ю з військовим капеланом Української греко-католицької церкви Андрієм Зелінським. Не пропустіть, буде цікаво. Ну а далі не менш цікаво та інформативно від Кирила Воронка, мого колеги. Він готовий ділитися з вами добіркою нової інформації. Кириле, прошу. Дякую, Дмитре. Продавав на передову тактичні ножі, але жодного на фронт так і не відправив. Столична кіберполіція затримала шахрая, який наживався на українських захисниках. Аферист у соцмережах приймав замовлення на ножі ручної роботи, брав повну предоплату. А коли отримував перерахунок на карту, вимикав телефон і не відповідав. Під час обшуку в будинку зловмисника поліція вилучила мобільні телефони, ноутбук та банківські картки. Кіберполіція міста Києва спільно зі слідчими Голосіївського району викрила зловмисника, який привлас на грошові кошти військових збройних сил України. Наразі встановлено 5 потерпілих військових, які знаходяться в зоні бойових дій. Фігуранта затримано та оголошено підозру про шахрайство. Пане Валерію, чи можна прирівняти таких шахраїв до колаборантів? Прям з язика зняли. Ви знаєте, я коли читав це, це нормально. Коли я чую тему, я вже там заздалегідь щось формую, да, там відповідь. Я це точно. От, це сплячі колаборанти, це якраз категорія тих людей, які завтра можуть стати перевертнями, які завтра можуть стати зрадниками, якщо їм запропонують хтось гроші. Тобто це люди, категорія людей з низькими моральними принципами, або взагалі відсутність якихось цивілізованих принципів. Для них цінність – це власна нажива, вони будь-яку ситуацію використовують на світ. Їм все одно. Я більш ніж впевнений, що саме категорія таких людей – і є категорії тих, хто, на кого полює розвідка Російської Федерації. Mm-hmm. На безпринципних, низької моральної якості людей, для яких там $100 або там $1000, і вони за цю роботу можуть навести ракету на сусідній будинок. Це жах, це треба наказувати і активніше регулювати це поле. Саме кіберзлочинів, саме шахрайства. Тому що не можна на момент війни, не можна так, коли люди віддають останнє, забирати це останнє, тим більше у кого ти забираєш. У того хлопця, який отримує зараз 21 тисячу гривень, і він там собі за 2-3 зарплати, там 2 тисячі гривень там накопив і хоче купити цей ніж. Це жахливо. І я думаю, що поводження має змінитися і при відбуванні покарання. Всередині, скажімо так, зеків має бути так само відношення до таких людей, як для самих низьких людей, які як зґвалтування там чинили злочин або ще щось. Шахройство, це просто ужас. Навіть я знаю, що злочинці там жертвують гроші на війну, а вони, виходить, забирають у тих самих військових. Так, це жахливо. А ми рухаємося далі. Утеплий будинок коштом держави. Мінінфраструктура спрямує на термомодернізацію громадських будівель 100 мільйонів євро. Йдеться про утеплення фасадів, модернізацію систем опалення та вентиляції, а також заміну вікон та дверей в дитсадках, школах, лікарнях, адмінбудівлях та закладах культури. Відбір проєктів вже стартував. Триватиме він з 3 квітня по 3 червня включно. Взяти участь у конкурсі також можуть проєкти з ремонту приміщень для розміщення внутрішньопереміщених осіб. Деталі про умови та необхідний пакет документів оприлюднені на сайті міністерства. Щодо палива. Сьогодні літр 95-го в середньому можна купити за 46 гривень 35 копійок. Дизель коштує на АЗС 45,87. А от газ здешевшав і обійдеться водіям у 20 гривень 59 копійок.
Далі продовжить мій колега Дмитро Пустовіт. Дмитре, тобі слово. Дякую, Кирило. Будемо чекати тебе вже на початку наступної інформаційної години. Спасибі, завжди цікаво, інформативно. Ну, а ми ось про що будемо говорити далі. Отже, офіційні особи Угорщини повторюють риторику Кремля і навіть заговорили про наближення ядерної війни. Про це заявив лідер парламентської фракції партії Фідес Мате Кошич. Він засудив західні країни за відправлення дедалі потужнішої зброї Україні. Чим більше країн втягується у війну в Україні, то швидше ми рухаємося до світової війни. А якщо буде світова війна, то це буде ядерна війна. Ми перебуваємо за круг від того, щоб західноєвропейські країни чи країни на захід від місця конфлікту відправили війська в Україну. А це саме те, чого, на нашу думку, слід уникати. Тим часом окупанти заявляють, російську тактичну ядерну зброю, яку планують розмістити в Білорусі, буде присунуто до західних кордонів союзної держави. Отже, пане Валерію, стосовно Угорщини, яка каже, що ми західні країни все ближче підходять до тієї межі, коли будуть надсилати не тільки зброю, а ще й військових для того, щоб вони брали участь у російсько-українській війні. Наскільки це реально, якщо вже говорити так? От Угорщина таке заявляє, ну ми мусимо це обговорити, аби зняти якийсь певний стрес, якщо люди про це хвилюються. Це взагалі реально таке зробити? Давайте говорити просто, що хто такий, хто це заявляє, хто він такий, хто, що це за людина, якого рівня. Для мене, ви знаєте, коли я говорив от 10 хвилин тому про політиків, які підтримують або там вважають, що можна знову ж таки заспокоїти цього скаженого пса, помиляються. Для мене особисто, що той аферист, який обдурив хлопця, який воює, що заяви таких політиків для мене рівнозначні. Це шахрайство такого побутового рівня, це шахрайство такого, знаєте, політичного рівня, але теж низького. Дивіться, Угорщина, ці люди, вони сидять на голці у Російської Федерації, на грошовій голці. Я не можу це підтвердити, але я більш ніж впевнений в цьому. І тому те, що вони роблять, вони не так, як крадуть цей шахрай, краде гроші, вони крадуть майбутнє взагалі всього людства. Про що він говорить? Там між текстом говориться про те, що давайте домовлятися. Давайте, бо він страшний, він нас укусе зараз, або зараз взагалі з сіпка зірветься і покусає тут всіх, і буде всім погано. Отже, застосування ядерної зброї мало ймовірне на сьогоднішній день. Навіть при війні відкритому з боєзіткненні там країн НАТО і Російської Федерації, наприклад, навіть на території Російської Федерації, ну не застосують вони ядерну зброю. Про це вже всі домовились, що ядерна зброя — це зброя стримування. Застосує Російська Федерація ядерну зброю, тим більше швидше це закінчиться. Ну набагато швидше, ніж вони навіть думають собі. Китай не влізе в цю історію. Вона їм не потрібна, і ніхто більше не влізе. Там КНР, вони просто виключать телевізор і скажуть через декілька днів, а що було щось, да, ми проспали, ми не бачили, якщо чесно. Тому заяви таких політиків взагалі не треба брати до уваги. Угорщина, що там з Угорщиною? Да давайте, ми з нею там можемо вирішити це питання, заткнути рота, вибачаю за сленг або то емоції. Можна закрити рота їм дуже швидко, одною дією, просто припинити контрабанду. Це бідна країна, вона тільки живе за рахунок того, що ми до сих пір не вирішили це питання. Так. Давайте так. Я чесно прямо кажу, це не треба стидитись своїх недоліків. Це нормально. Не треба робити вигляд, що у нас все добре, нема корупції, немає контрабанди і все у нас там все контролюється. Ні. Отак раз і все. І там більше ніхто ні про що говорити не буде. Наступний день попросять, що дайте нам знову сигарет або алкоголя контрафактного, і щоб ми його в Європу доправили. І ми не будемо більше так говорити. А якщо ядерну зброю ніхто не застосує, то є сенс хвилюватися з того приводу, де вона буде розміщена? Чи має це значення?
де вона буде розміщена? Ніякого значення нема. Це загроза, це підвищення ставок. Давайте, це таке популярне словосполучення, да, вже використовуємо, то вже використовуємо. Підвищення ставок. Вони підвищують ставки, що дивіться, ми його в Білорусі, воно ще далі долетить. Та ні, воно там долітає до будь-якого континенту, до Антарктиди, до Арктики, до будь-куди воно то літить. Але ну, питання в тому, що вони хочуть типу, показати, що от це наша також, ми, ну, в принципі, вже всім ясно, що Білорусь окупована Російською Федерацією. Єдине, що мене бентежить, це сам білоруський народ, що він до сих пор спить і допустив до цього. Треба було дожимати ту історію ще там раніше. Але сьогодні ну, поставлять вони там зброю цю тактичну. Що це змінить? Да нічого. Ну, це, знаєте, як комар зі слоном буде сперечатися. Отак ВПК і Сполучених Штатів, якщо там я навіть не говорю про всі країни Заходу, якщо вони об'єднані, просто Сполучених Штатів і ВПК Російської Федерації разом з Білорусією, ну це смішно. На рівні високого політику, ну, там це просто викликає сміх. Що ж, далі ось про що будемо говорити. Сьогодні один із українських військових закінчив свою реабілітацію та протезування в Ізраїлі. З цієї нагоди він, лікарі та керівництво центру РЕОТ, де проходило лікування нашого воїна, зустрілися із послом України в Ізраїлі. Деталі зустрічі дізнаємося у Катерини Трушик. Вона з нами на прямому зв'язку. Катерино, привіт, розповідай. Привіт. Так, насправді... Зустріч була дуже тепла і така атмосфера підтримки відчувалася. Взагалі на зустрічі були присутні керівництво, лікарі, посол України в Ізраїлі і, звичайно, воїн, наш воїн Олег, який закінчив тут реабілітацію, отримав свій протез. Він показав, як виглядає його протез, він задоволений тим, що йому... дали те, що йому зробили, і в планах у нього багато цікавого, але спочатку пряма мова. Воював на Донбасі, був і Константинівка, виходив, і Солідар, і Бахмут. Останній раз трапилося зі мною на Бахмуті. Ми повинні були зайняти позиції зранку. Але нас відслідкували ДРГ-група з дронів і накрили з мінометних розчетів. З мінометів. Тяжка з танків, зі всього, чого було. Я єлі-єлі вижив. Дуже гарно зробили. Як тримається, мені було це головне. Як щоб трималися, вони підійшли до цього питання індивідуально. Зокрема, Олег сказав про те, що він майже втратив надію, що його візьмуть на реабілітацію, бо він збирався вже зі свого госпіталю, де проходив лікування в Україні. Іти волонтерити або йти на фронт, він багато чого вміє, як сказав сам Олег. Але потім стався отой дзвінок, де йому запропонували їхати на реабілітацію протезування в Ізраїль. Відразу був так само Zoom, він обговорив всі деталі, тобто військовий знав, що отримає який протез, як він буде виглядати, і в яку клініку він їде на протезування. Також Євген Корнійчук, посол України в Ізраїлі, сказав про те, що вони не покладають рук, вони працюють, вони проводять різні переговори, щоб якомога більше військових війшли в програму. Зокрема, вже 12 військових пройшли таку реабілітацію протезування. Троє з них 10 квітня вже полетять додому, а ще очікують на 8 військових, які мають пройти оце протезування і реабілітацію в Ізраїлі. Але сподіваємося на те, що програму цю розширять і якомога більше українських військових, які потребують протезів, можуть користатися цією можливістю і отримати протезування, реабілітацію в Ізраїлі. А, Катю, ще хотів запитати, а що потрібно з українського боку, аби розширити цю програму? Я думаю, що домовленості, зокрема, про це сказав Євген Корнійчук. Зараз прошу пряму мову пана посла. Ми минулого тижня зустрічалися з керівництвом
Міністерства охорони здоров'я, яке пообіцяло, по-перше, пришвидшити отримання нових поранених в рамках цієї програми існуючої. Ну і паралельно з Міністерством закордонних справ обговорюємо збільшення цієї квоти. От, я привожу приклади багатьох європейських країн, які навіть є меншими за Ізраїль, але суттєво більше беруть наших військових на реабілітацію. Безумовно, це непростий процес, і відповідний потрібний досвід, і навички, і досить коштовний в Ізраїлі. Але, зважаючи на ситуацію в країні, де тисячі людей потребують на сьогоднішній день медичної допомоги, от, в тому числі і протезування, я думаю, що ми отримаємо додаткові квоти, і більше людей отримують протези в Ізраїлі ще цього року. Підтримка Ізраїля Україні продовжується. Зокрема, сьогодні у ЗМІ, ізраїльських ЗМІ, з'явилася інформація про те, що готується візит першої леді України в Ізраїль. І цю інформацію мені теж підтвердили в посольстві, але поки не розголошують записи. Зрозуміло. І ще хотів принагідно тобі подякувати за сюжет, історію, яку ти зробила про бійця, який проходить реабілітацію в Ізраїлі зараз, має отримати протези, адже втратив дві ноги. Вчора у нього був день народження. От, нам казали, що він мав цей сюжет подивитися в прямому ефірі вчора. От, тож сподіваюся, він подивився. Дякую тобі і за цю історію. Дякую за те, що робиш таку роботу. Спасибі. Дякую. Отже, це була Катерина Трушик із Ізраїля. Дякую, що поділилася цією історією. Рухаємося далі. Маємо ще одне включення. Зараз ось про що воно буде. Питання із виселенням ченців із Києво-Печерської лаври залишається відкритим. Вчора, всупереч забороні, митрополит Онуфрій провів богослужіння. Зараз на місці подій працює наша колега Ірина Доля. Тож прямо з-під лаври вітаю. Ірино, тобі слово. Колеги, вітаю. Нині ми чатуємо під стінами Києво-Печерської лаври. І що сьогодні відбувається тут? Вже поспілкувалася з іншими колегами. Комісія від Мінкульту приїхала, однак вони приїхали без папок, без якихось характерних ознак, нічого такого, не контактували з священниками і десь спустилися далі у лавру. Де вони зараз перебувають, ніхто не знає. Нині позаду мене представники УПЦМП, триває їхня молитва. Ще з боку приходили активісти, які скандували «Слава Україні». Тобто розуміємо, що під лаврою сьогодні досить таки неспокійно. Антихристошишка! Обрядничать коліна! Христос пасує два коліна положить! Антихриста не любить! З'явилася інформація в мережі про те, що в одному із храмів лаври розписана прообраз, ікона розписана, і там є із них Павло Лебідь. Ми запитали в прихожан і в самих священників, як вони до цього ставляться. Давайте послухаємо. Ми знаємо дуже відоме зображення Петра Могили в храмі Спаса на Берестові. Петра Могила зображений там як ктитор храма. Зображені, наприклад, український гетьман Богдан Хмельницький той самий, так, Мазепа, які не є святими. Тобто це просто воно має суть, носить характер просто для історії. Тобто, я так розумію, ви зараз ви прирівнюєте митрополита Павла до Богдана Хмельницького, правильно? Ні, я прирівнюю митрополита Павла до намісників лаври, чим він, власне, є, тому серед і Владику Павла можна зобразити в числі намісників обителі. А як ви думаєте, чому годинника не видно того дорогого? Я не знаю, це у нього спрашується. Це не ікона, це просто зображення. Якщо Господь мені дасть можливість благословити, я коли-небудь доросту до чогось високого, зможу якусь свою лепту вагому вкласти в нашу державу, в монастир, то, можливо, нащадки і хай до цього і прийдуть, а сам особисто не бажаю. А ви в майбутньому, от як священник, ви б хотіли, щоб ваше обличчя прикрашало якийсь образ? Ну, це важко сказати. Коли буде такого масштабу людини, як Владика Павло, тоді може і захочу. Тобто бачимо, що нічого страшного в цьому як прихожани, так і священники не вбачають і навіть прирівнюють Павла Лебедя до Богдана Хмельницького, до Петра Могили. Що далі? Ми також запитали про те, що СБУ публікувало фотографії будинку пана Павла Лебедя, і ми знаємо, що він заявляв про те, що там умови непридатні до життя.
ми можемо зараз їх побачити поряд зі мною, ці умови, і також запитали у священників, що б вони, можливо, змінили в цьому всьому і чи подобаються їм такі умови життя. Дерибання зараз церкви. Дивіться, якщо ми говоримо про те, що там хтось багатше, хтось бідніше живе, тут нещодавно такі от фотографії з'явилися в мережі Павла Лебідя, от його будинок, він сказав, що він некомфортний. Вам особисто, що вам подобається в інтер'єрі, що ні? Та подивіться. А як ви взагалі ставитеся до нього? Зараз Павел став ісповідником. Виконує монашеський свій обов'язок, казати правду. Не боячись, що втратити те, що ви мені показували. Якби він залишився в цьому будинку, у нього виникла б остра необхідність вершити літургію. Тому з цього приводу, може, він і не придатний. Тому треба престол і оборудувати по-новому домашню церкву. Ну, я люблю більш аскетичний інтер'єр, і я б, може, цього б не робив би. Вам більше якась, я не знаю, Скандинавія, щось таке простіше, правильно? Більше середземноморське. Можемо зробити висновок, що священники так досить непогано розбираються в дизайні інтер'єру. Собі б хотіли простіше, однак Павла Лебедя не засуджують. Додам, що ми продовжуємо перебувати під стінами Лаври і найперші новини звідси будемо передавати вам, колеги. Дякую. Це була Ірина Доля з під стін Києво-Печерської лаври, де зібралися на богослужіння прихожани УПЦ МП. Ось така історія. Бачите, ну, начебто і сильно не підтримують, а з одного боку кажуть, ну, наче і нормально, а чого би ні. Хтось каже, що такий будинок, він каже, непридатний для життя, тому що, а якщо Павлу захочеться літургію проводити, а там нема як проводити літургію. Але все ж таки, тут... З одного боку, якимось чином можна ще зрозуміти прихожан Української православної церкви, Московського патріархату. Ну, вони звикли, вони віруючі люди. Але з іншого боку, коли український військовий приходить в Хмельницьку, в Українську православну церкву Московського патріархату, а його так звані священнослужителі б'ють і притискають до стіни, то я не знаю, як на це реагувати. Що із цим усім робити? Так само і я. Ні, насправді я знаю, як на це реагувати. Я більш категоричний в цьому відношенні. І хочу сказати, що тут якраз і зараз те, де держава має продемонструвати свою рішучість і тверду руку. Тому що коли, як не зараз, коли Росія вбиває сьогодні, прямо поки ми сидимо в студії, хтось з хлопців гине або зазнає поранень. Ось із них стріляють танки, на голову скидують бомби. І просто це якась нісенітниця. В цей час у нас всередині Києва, святого нашого великого, могутнього Києва, знаходиться прихисток агентів ФСБ. І по всій Україні. Одні призивають, прославляючи Путіна, інші кажуть, що ми вне політики. Хоча при цьому впливають прямо на політичне життя в Україні. У церкви починаються проблеми, коли церква лізе в політичне питання. Коли церква переходить дорогу державним інтересам, обов'язково, рано чи пізно, держава зверне своє око на неї. І буде правильно, і буде права, якщо уникне, усуне цю перешкоду. Сьогодні, звісно, деякі державні чиновники сьогодні бояться, що от давайте лагідно, давайте якось так акуратно. А я вважаю, що не треба лагідно і акуратно. Будуть ходити там вопіюще там співати ці пісні, хтось буде там завтра вийде, там багато чиновників бояться, що завтра всі там прихожани Московського патріархату кудись вийдуть, постоять і підуть далі. А оцих всіх треба в кайданки і в тюрму. І моє особисте бажання – щоб усі були там, де Павло сьогодні, а не тільки Павло. Окрім Павла, ще є інші священнослужителі, які сьогодні так роблять. Церква Московського патріархату знаходиться в Києві, який сьогодні хоче захватити Російська Федерація, Москва. Московського патріархату, де по ланці керівництва сьогодні знаходиться в Москві, там, де їх головний поп хрестить солдат ЗВ, на те, щоб вони йшли в Україну убивати наших дітей і наших матерів. Ну це нісенітниця. Навіть той же Павло, аби вони були розумнішими, вони перший день після вторгнення
просто взяли, зупинились би і сказали, ви знаєте, все, оце вже перебор. Ми переходимо під українську церкву. Або ні, ми не погодження, ми підтримуємо Москву, зібрали речі і в Москву. Там території багато, де служити ще можна. Урал так. І за Уралом, хай йдуть в інші країни, де є там приходи їхні московські. Але тут не можна бути. Ні, вони сидять до останнього, сподіваючись на те, що ми їх все одно ж будемо виганяти. І от вони покажуть усьому світу, що вони, значить, мученики, великомученики, що їх тут притискають. І будуть падати, корчитися на землі. Така направда на нашій стороні. Тому сьогодні їх треба в кайданки, в церкву. Цього Павла треба обміняти на азовців. Я думаю, він така велика шишка, що я думаю, всіх азовців випустять в обмін на нього. Це цікава думка. Я думаю, що про неї вже думають наші правоохоронці. Що ж, пане Валерію, дякую вам, що долучилися до нашого ефіру. Дякую, що були гостем другої години ток-шоу «Код інформації». Спасибі. Дякую. Нагадаю, що гість другої години Валерій Поцілуйко, радник міністра внутрішніх справ України 2014-2021 років. Спасибі.